Тебя зовут? Да. Ну, уже зазначили, відкладення розгляду справи, ми з вами зустрінулися. Давайте це буде останнє, я попереджаю, останнє. Всі попереджає суд про наявність статті 75, якщо не буде будь-яких документів, за наявними матеріалами справи документів буде розглянуто, представлено крапку затвердження реєстрового матеріалу. Якщо хтось не з'явиться, також буде розглядатися за відсутності будь-кого з кредиторів. Тому ми з вами зустрінемось 8 грудня, 11 година. Я всім зрозуміла, кому що надати. Будь ласка, тоді останній раз і ставлю крапку в даному розгляді. 8 грудня, 11 грудня. Представитель присутствующих, судимых, да, не знала.